чому? І чому? Добрий трево, приїдь, ласка, сонце. Устали з моєю своєму рану. Ой, напрямую малу патролу. Температура 6 степені, всега 6 степені. Ночі біла яко тиха. А можу речі мало прохладно, але за шпортом ніє було складно. Предивно ютро, ставиш. Сітю мой, сітю. Добарсить. Бога мене зі око віури, попосі поночі, ой, вудав з овом страну, дові праці пройшли, ломили су, то є біо звук, вірот. Neka putuju.